прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Ігор Білошев. Вітаю. Вже незабаром почнеться будівництво нового терміналу в Запорізькому аеропорту. Всі офіційні документи Київ нарешті погодив, а прем'єр-міністр України Володимир Гройсман підписав відповідне розпорядження. Володимир Буряк зазначив, підготовка була дуже непростою. Кілька разів переробляли документацію, погоджували з різними державними службами, але нарешті дійшли згоди. Сьогодні на урядовому порталі було вивішено розпорядження прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана о том, що, як це правильно сказати, Запорізькому аеропорту бути. Тобто, попросту, це розрішення Кабінету міністрів на будівництво міжнародного аеропорту Запорожжя, нового терміналу, який буде пропускною способністю 400 чоловік в час. Особо хочу поблагодарити прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана. Хочу поблагодарить віце-прем'єра Кістіона Володимира Євсеевича за то, что они действительно контролировали, не упускали из виду и действительно очень помогли. Наразі вже відомо, хто буде генеральним підрядником на будівництві нового терміналу. 26 жовтня відбулися торги. Всі подані пропозиції були розглянуті. Фірма, яка запропонувала найнижчу ціну, наразі готується до підписання контракту. Розпочати будівництво планують через 2 тижні. Дорога, яка проходить через село Наталівка, потребує термінового ремонту. Місцеві жителі кажуть, її розбиває великовантажний транспорт. Замість встановлених 24 водій перевозять по 60 тонн вантажу. Сьогодні наталівці навіть хотіли провести мітинг та перекрити дорогу. Євгенія Лі далі. Петро Дмитрук 12 років за кермом. Розповідає, дорога, яка проходить через їхнє село, вщент розбита. По 8 марта от это все, через все село йде дорога. Тоже грузовые машины ездят очень часто, и дорога даже после ремонта она неделя-две, и все, опять же рассыпается, те же самые проблемы. Через глибокі вибоїни на дорозі Петро змушений щомісяця ремонтувати свій автомобіль. Каже, обережно їздити тут неможливо. Ну, зараз стоїть нова резина, не знаю, їжджу дуже акуратно, тобто, ну, не виходить акуратно. По нашим дорогам. Кожен місяць треба їхати, балансувати колесо і пробоїни, тобто диски гніт. Жителі села Наталівка вже неодноразово зверталися до профільних установ із проханням відремонтувати пошкоджені ділянки дороги та вжити заходів щодо великовантажного транспорту. Адже саме він є основною причиною усіх дорожніх вибоїн, запевняє голова сільради. На в'їзді в Наталівку навіть встановили знак обмеження маси – 24 тонни, але водії так і не почали дотримуватися правил. Більше року приблизно я добивався, щоб встановили знак обмеження по вантажу. Він встановлений, але ж його ніхто не виконує. В правилах прописано 24 тонни. Дорога у нас загального користування, по правилам 24 тонни. Але їздять такі машини загальною масою від 60 до 80 тонн, які йдуть на Дніпропетровськ і на Донецьк. Ламають нашу дорогу, нікому вона не потрібна. Через щоденне курсування великовантажного транспорту у деяких будинках жителів з'явилися тріщини на стінах. Олена показує, пошкодився навіть фундамент. Жінці довелося робити ремонт. Все порвало, все обсипається, все сипеться. От, смотрите, як коридор потрескався. Смотрите, тріщини отакі йдуть. Даже фундаменты порвались, видите? Трещины страшные пошли. Вот это 2 года вот это такое творится. Все потрескано. А в доме тоже потрескано. Наняла соседей. 500 гривен отдала за то, что мне сделали ремонт. Ну, так я на пенсии, живу одна. Голова Наталівської сільради говорить, вже двічі місцеві протестували і намагалися перекрити дорогу водіям вантажівок, але безрезультатно. На прохання та зауваження вони також не реагують. Люди звернулися ще з такою проблемою, не тільки дорога, але, як ви бачите, будинки знаходяться на маленькій відстані від дороги, руйнуються будинки, фундаменти, тріщини на стінах. Але ж ми йдемо в зиму. І як ми цю зиму переживемо, ми не знаємо. Але жителі Наталівки на цьому зупинятися не збираються. Будуть і надалі вимагати, аби виділили кошти та відремонтували дорогу. Дуже би хотілося, щоб щось змінилось. Ну, хоча б по мінімуму. Ми вже не просимо ідеальну дорогу, але хоча б ями оті можна позаділити. Представники Запорізького облавтодору запевнили, цього року проведуть ямковий ремонт. А ті ділянки дороги, які повністю розбиті, будуть внесені у план ремонту вже наступного року. Євгенія Лі, Дар'я Зарянова, ТВ5.
Тримайте гаманці міцніше. У Запоріжжі доволі часто трапляються грабежі та розбійні напади. Патрульна поліція стабільно повідомляє про інциденти, в яких городяни втрачають гроші, дорогоцінності та гаджети. Наші журналісти разом із правоохоронцями склали рейтинг небезпечності районів міста. Хто очолює цей сумний список? Далі у сюжеті. Рейтинг найнебезпечніших районів склали на основі кількості грабежів, які сталися протягом року до 1 жовтня. Розпочинаємо з кінця. Поза рейтингом знаходиться Хортицький район. Звідси найчастіше надходять виклики про сімейні сварки. Проте бабурка – найнебезпечніша в плані грабежів. Переважно більшість грабежів скоєно в період часу з 5 години вечора до 1 години ночі. Основними предметами посягання є мобільні телефони, золоті вироби та жіночі сумочки. Поза списком залишився, як не дивно, Заводський район. Криміногенна ситуація тут більш-менш стримана, але територія в лідерах із крадіжок телекомунікаційних кабелів. Топ-5 відкриває Шевченківський район. Тут з початку року сталося 52 грабежі. На кожному районі існують квадрати. По цих квадратах патрулюють екіпажі, які відповідають за зону дії цього квадрату. Тому час прибуття приблизно складає від 3 до 5 хвилин. Третє та четверте місце займають Вознесенівський та Олександрівський райони. 86 та 88 грабежів відповідно. Розрив невеликий, тож позиції постійно змінюються. Жертву свою вони підстерігають саме після виходу з торгового центру «Україна», де є неосвітлені місця, і тобто вже скоюють групові напади. Друге місце – Комунарський район. Саме тут велика концентрація людей – центральний автовокзал та залізниця. На космосі грабіжники нападали на людей 109 разів. Перше місце посів Дніпровський район. За статистикою, тут сталося 129 розбійних нападів. Тут мається найбільша розв'язка транспортна. Також тут масові скупчення людей, де здебільшого трапляються розбійні напади, а також грабежі. Зловмисники способом ривка вихоплюють сумочки або гаманці у людей та скриваються у невідомому напрямку. В поліції кажуть, люди не звертаються вчасно. Аби затримати грабіжника по гарячих слідах та повернути майно, необхідно одразу викликати поліцейських і надати прикмети злодія, у що він був одягнений та в якому напрямку утік. Спочатку виклик на лінію 102 надходить як грабіж, вже потім може бути виклик цей перекваліфікований. В ході розслідування даної пригоди вже може з'ясуватися, що це було або шахрайство, або крадіжка. Валерій Калитан, Станіслав Пічурін, Олександр Гоц, ТВ5. Декомунізація по-бердянськи. Бюст Фелікса Дзержинського перетворився у легендарного козака. Бетонна фігура була прихована від сторонніх очей на алеї з вічно зелених рослин біля будівлі адміністрації Бердянської виправної колонії номер 77. На підставі закону України про декомунізацію пам'ятник необхідно було демонтувати. Керівництво колонії творчо підійшло до вирішення проблеми. Тепер замість залізного Фелікса 4-метровий постамент прикрашає бюст Максима Кривоноса. Носа козацького ватажка, соратника Богдана Хмельницького. Протягом доби ув'язнені виправної установи зубилом та молотком прибрали непотрібні деталі, а за допомогою кельми і цементного розчину прикріпили вуса і оселедець та одягли у вишиванку. Захотілося підійти к рішенню вопросу як-то по-другому. Ламати не строїть. І змінили Дзержинського Фелікса на національного героя, казака Максима Кривоноса. Во-первых, это фотографическое сходство должно быть. В интернете глянули, больше всех похож был Максим Кривонос Тарас. А во-вторых, почитали историю этого персонажа, этого героя Украины. Как-то так по душе пришелся. Имеет историческое, героическое прошлое, влияние геройское на нашу историю. У пологах не лише працьовиті, а й творчі двірники. Це доводить працівник одного з місцевих дошкільних закладів. Чоловік вправно володіє голкою, ниткою та бісером і створює ікони і картини. Про своє захоплення двірник довго мовчав, бо соромився. Однак після того, як талант співробітника помітили колеги, залюбки показує свою творчість. Граблі, віник і купа листя навкруги. З цього починається робочий день двірника місцевого Полоївського дитячого садочка Євгена. 43-річний чоловік вже 8 років стежить за порядком на цій території. Коли завершує працювати, залишається час для захоплення, а воно у двірника досить особливе.
Цілий день на роботі, а додому приїжджаю вечором і вишиваю. Таке хобі у чоловіка з'явилось 4 роки тому. Інтерес до вишивки бісером передався від матері. Спочатку були лише перші спроби, а справжня любов до цієї справи прийшла під час перебування у лікарні. Після операції на серці часу не гаяв, почав вишивати ікони. Серцем було пов'язано. Операцію робили на серці, міняли клапан. І поміняли, підняли в відділення і почав той вишивати. Достав, а врачі приходять, кажуть, що ти будеш хімічити? Кажу, вишивати, а що, время вбивати. Першим був образ святої Ірини, а після з'явилася ще не одна ікона. В колекції сьогодні є образи Спорительки хлібів, Божої Матері, Святого Миколая і не тільки. В колекції у Євгена переважно квіти і ікони. Саме їх він полюбляє вишивати. Наприклад, ця картина найбільша за розміром. На її створення пішло майже півроку і не одна тисяча бісерин. Сюди пішло 35 тисяч. Сюди пішло. Бісерин. Місяця 5 пішло, вишивав. Своєму хобі чоловік приділяє час кожного дня. Вже назбиралося кілька десятків робіт. Колеги Євгена у садочку лише нещодавно дізнались про те, яку красу створює їх старанний двірник. Він приніс, показав, мені зразу показав, приніс. Я на нього дивлюся і не знаю навіть, що сказати. Я б такого не змогла, таку красу вишити, як вишив мужчина. Інколи половина зарплатні двірника йде на закупівлю заготівок для вишивки і бісеру. Однак без цього чоловік вже не уявляє своїх буднів. Мріє Євген вишити образи віри, надії і любові. А ще каже, що хоче зробити вишити сюрприз і для дитячого садочка. Що саме це буде, поки секрет. Катерина Шапка, Тарас Шевченко, Пологи, ТВ5. 25-й день народження відсвяткував Запорізький багатопрофільний ліцей номер 34. За чверть століття в його стінах здобули освіту тисячі дітей. Сотні з них є призерами різних олімпіад та творчих конкурсів Малої академії наук. Минулого року за результатами ЗНО ліцей посів 10-те місце у рейтингу шкіл міста. Ліцей пройшов довгий шлях становлення, розвитку. І сьогодні ми можемо з гордістю сказати, що наш ліцей відбувся, тому що є результати. І сьогодні ми пишаємося нашими випускниками, тому що саме вони і є історія, і досягнення нашого ліцею. А взагалі я хочу сказати, що міць і сила нашого колективу, нашого Запорізького ліцею полягає у партнерському союзі учні, вчителі і батьки. У педагогічному складі ліцею 55 вчителів, більшість з них вищої категорії. В закладі, каже заступник міського голови Анатолій Пустоваров, докладають багато зусиль для розкриття та розвитку талановитих та здатних до самореалізації учнів. Кадр у нас самый замечательный, учителя самые талантливые. Ну, конечно, все это мы делаем ради главного стержня всей работы, скажем так, и исполнительной власти, и педагогов, и родителей, это наших детей. Ну, в первую очередь, главное не потерять учителя, педагога, и, конечно, быть в взаимодействии между родительской общественностью, педагогической, ну и чтобы наши дети были самые счастливые, самые талантливые, чтобы у них было полноценное детство и перспективы в будущем. Французький детективний серіал «На грані». Дивіться одразу після випуску новин на ТВ5. І це була остання інформація у випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.